Давайте передусім з'ясуємо, це не перший офіційний візит Зеленського, це він з офіційним візитом вдруге. Ну і приблизно, якщо я не помиляюсь, часові проміжки десь приблизно рік тому і відбувалася перша зустріч. Ось давайте коротко, так тезово скажемо, за цей рік відносини між Україною та Німеччиною, вони змінилися, вони якось еволюціонували, чи, власне, на тих позиціях, які були під час минулої зустрічі, зустрічі відбуватимуться і нині? Ну, давайте так, от є протокольні речі, є змістовні. Якщо говорити про протокольні, то мені, наприклад, дуже прикро, що так і не відбулося візиту Ангели Меркель в Україну, незважаючи на те, що було не одне там запрошення, але все-таки вона не зробила цього, і президент Зеленський, ну, фактично, це вже не безпрецедентна річ, так уже роблять останні роки, і він, і Порошенко робив, але робить такий, ну, ніби позаплановий візит до Німеччини, дочекався Ангели Меркель тут. Це, я вважаю, такий певний сигнальчик. Німеччина все-таки чим далі, тим все більше і більше ставить себе вище України і десь веде себе зверхня. Це перший момент. Другий момент. Те, що стосується змісту. Що таке і хто така Німеччина для України? Німеччина – це торгівельний партнер номер один серед держав-членів ЄС і взагалі серед європейців для України. Да? Німеччина – це держава номер три по імпорту товарів і послуг з Німеччини в Україну, після Китаю і Росії. Німеччина – це архіважливий інвестор. Це 80,5 мільярдів доларів товарообігу в минулому році. А було більше в позаминулому, лише ковід завадив збереженню динаміки росту. Бо ще в 18-му році тодішній прем'єр-міністр Гройсман ставив завдання про 10 мільярдів товарообігу. Я вважаю, що взагалі ми можемо вийти не на 10, а на 15-20, якщо, знаєте, диверсифікувати статті нашого експорту-імпорту, якщо йти на високотехнологічні проекти, які ми реалізовуватимемо спільно. Я думаю, до цього треба прагнути. І тепер ці мільярди, даруйте, залежать суто від нас чи від Німеччини теж? Від обох сторін, абсолютно від обох. Але мені здається, що все-таки більшою мірою Україна стоїть на заваді розширення співпраці, зокрема інвестиційної, через те, що в нас досить несприятливий інвестиційний клімат і що в нас досить сильний до сих пір цей фактор впливу олігархів і корупції на ведення бізнесу іноземцями. Да? Але є ще третій момент. Німеччина – це фактор безпеки в Європі і в світі. І в Європі, і в світі. І, відповідно, без Німеччини навряд чи якісь справи вирішуються на нашому континенті. Ми знаємо, що та ж Ангела Меркель є представником від Німеччини в нормандському форматі, як канцлер, так, як глава уряду, вже восьмий рік. Те, що немає серйозних таких осяжних результатів, які можна, те, що називається, пощупати руками, це тут комплексна проблема, несуть в Меркель. І, відповідно, говорити про те, що там щось погіршилось чи покращилось, досить складно. Ми можемо говорити про те, що дещо змінилася атмосфера у відносинах України з Німеччиною. Дещо більш сміливі заяви почав робити Зеленський і наш посол в Німеччині Андрій Мельник, якого, до речі, дуже добре знається, один з найбільш професійних українських послів. А чому Але вони їхні це роблять? Дипломати теж почали жорсткіше. Так, і їхні дипломати, я з вами абсолютно згоден. А чому це наші роблять? Тому що вони незадоволені тим, яку роль відіграє Німеччина, зокрема, в якраз в торгово-економічній сфері, але й в безпековій. На нашу думку, ну, на думку наших високопосадовців, видать, Німеччина мала більш активно працювати в напрямку до відновлення територіальної цілісності, до тиску на Російську Федерацію. І особливим подразником, зокрема, протягом останнього року, хоча це не один рік, а вже чотири з моменту початку реалізації цього проєкту, є «Північний потік-2». Тому говорити про те, що в нас покращились відносини, не можна, але я би в жодному випадку не стояв на позиції тих, хто каже, о, все, Німеччина ворог, нас продали, нас здали і так далі. Ні, Німеччина – це друг, і з нею треба вміти дружити. Причому, щоб ця дружба була взаємовигідною і в національних інтересах обох держав. Нещодавно, 7 липня, був візит президента у Вільнюс. Зустрічався теж він із Гітаносом Навседу, який не так давно приїздив до нас. Пам'ятаємо його, до речі, виступ в парламенті українською, що як сприймалося. Я б тут... Те, що ви зазначили, дві складові – бізнес і безпека. І тоді пан президент сказав наступне. Коли ви не відчуваєте, що ви в безпеці, точніше, коли ви не відчуваєте, що ви в небезпеці, ви думаєте про економіку. Коли у нас війна, ви думаєте перш за все про життя людей. Ось цю тезу, да, цю думку, він буде озвучувати під час зустрічі з Меркель? Ну, як ми зазначали на початку, не лише з Меркель, але ключова зустріч, так, з канцлером. Ну, це знає тільки він, давайте почнемо з цього. Але те, що стосується от його заяви, ну, не хотілося б критикувати в даному контексті, бо він, в принципі, правий. Але мені здається, що на найвищому державному рівні треба розуміти, що є різні рівні відносин. І треба розвивати ті
рівні, які мають перспективу, і не, знаєте, не битися як головою, як то кажуть, об стінку, да, там, де двері закриті чи поки ще не відкриваються. Ну, наприклад, те, що стосується наших партнерів, якщо Британія готова йти на військово-технічну співпрацю, якщо Британія готова просуватися в напрямку до більш активної ролі в питанні безпеки, і історія з Defender цьому підтвердження, то Німеччина не готова. Але з Німеччиною набагато більші можливості в інвестиційній сфері, в торгівельно-економічній сфері. Так, будь ласка, давайте розвивати з Британією ВТС, військово-технічну співпрацю, а з Німеччиною давайте розвивати торгівельно-економічну співробітництво там і інші сфери, які становлять взаємний інтерес. Але в жодному випадку не можна, знаєте, ну, застосовувати такий уніфікований, однаковий, простішою мовою, щоб глядачі розуміли, підхід до всіх наших міжнародних партнерів. Вони всі різні, у всіх різна історична якась пам'ять, історичні сентименти, культурні, гуманітарні там і таке інше. Але вони наші партнери. Наше майбутнє, як то кажуть, наша доля – це Європа. Тому треба вміти працювати з тими партнерами, які є, і поступово намагатися змінити певні напрямки там, де, ну, скажімо так, ми вважаємо, що потенціал не вичерпаний. Але в жодному випадку не можна йти по принципу «пан або пропав». І таким псувати відносини, з особливо з такими серйозними, важливими для України партнерами, як Німеччина. Тоді яка риторика в контексті «Північного потоку-2»? Ми теж чули від президента конкретні заяви, позицію його, позицію нашої країни, вона зрозумілою є. А ось з огляду на те, що ви сказали вище, так, тут у Німеччини теж є своя позиція. Ви знаєте, от я от коли готувався до вашого ефіру, все роздумував, чи наступить ясність в результаті цього візиту, чи ні, в цьому питанні. І прийшов до висновку, що ні, ще не наступить. Чому? Тому що тут такий певний трикутник зараз, ми бачимо, вималювався, да? Берлін, Вашингтон, Київ. І після переговорів з Меркель президент Зеленський буде з візитом в Вашингтоні. А до його візиту там побуває Ангела Меркель. І, відповідно, лише після зустрічі президента Зеленського з Байденом, ми вже зрозуміємо, чи вийшли на якусь конкретику, чи ні, в питанні компенсаторних механізмів у разі, якщо цей поток не лише буде добудований, а заявлено, що восени він вже буде добудований, да, а й запрацює. І от, знаєте, ще одна така важлива деталь, протокольна. От зверніть увагу, в якому форматі відбудуться переговори Зеленського з Меркель. О, ось я хотів це уточнити. Вечері. А перед цим, якщо я не помиляюсь, буде спільна прес-конференція. О, перед. Навіть не спільна прес-конференція, а підхід до преси. Підхід, да? До преси. Підхід до преси, це може бути вийшли, заяви прочитали і пішли. А, навіть без ми без зараз не знаємо, це буде оголошено в останній момент. Але буває так, що вони виходять, зачитали свої заяви там протягом 5-7 хвилин і розійшлись без відповіді, без запитань-відповіді. Але мене наштовхує, як дипломата, да, колишня, на думку цей формат, на те, що Меркель абсолютно не налаштована на якісь серйозні переговори. Для неї все зрозуміло. Це ми хочемо, ми добиваємося якихось переговорів, щось її укатати, на щось її переконати там і так далі. А вона ні, тому вечеря, такий, знаєте, розслаблений такий формат, ніякі не зустрічі тет-а-тет, не переговори в робочому режимі, в ширшому форматі з усіма делегаціями. І оце, от, на мою думку, свідчить про те, що там позиція вже сформована, і друге, що все-таки вирішуватиметься не в Берліні. Тема там, що робить далі після того, як запрацює, якщо запрацює «Північний потік-2», а в Вашингтоні. І якраз під час переговорів Байдена з Меркель, і потім Зеленського з Байденом, і відповідно Байден, нам, мені так здається, буде озвучувати вже Зеленському узгоджену з Ангелою Меркель позицію, фактично узгоджену позицію між США і Європою. Якщо будемо говорити про нормандський формат, можемо припустити, що навряд чи наступна зустріч відбудеться вже за каденції Меркель. Її четвертий термін, ну, фактично вже добігає завершення, не випадково Зеленський і з Лашетом зустрічається, так як можливим, так, наступником Меркель. І якщо ми дивимося соціологію, то, в принципі, там і в партії непогані результати. Не такі, як були раніше, але менше з тим. Про нормандський формат. Ось, з огляду ще й на формат, даруйте за тавтологію, зустрічі як вечері. Там теж не варто чекати якихось проривів. Це радше буде просто узгодження позицій. Тут два моменти. Перша. Ми не знаємо, скільки Ангела Меркель буде при владі, тому що нам відомі випадки, коли навіть ті ж Німеччині перемовини стосовно формування коаліції тривали досить довго. А є країни, в яких там місяцями не вдавалося виходити на формування коаліції. Та ж Бельгія, яка півроку чи навіть року функціонувала без уряду, там чи інші країни. А вона буде виконувати свої обов'язки до вступу на посаду наступника. І буде це її колега з Християнського демократичного союзу, там, чи хтось буде з партії зелених, це можна тільки зараз згадати на кафені Уші. Бо рейтинги змінюються. Ну, спочатку була фаворитка
фаворитом якраз Союз 90 зелені, да, зараз нібито вже фаворитом є Християнський демократичний союз. Тому забігати наперед не будемо. Це перший момент. І другий момент. В цьому контексті мені здається, я навіть переконаний в тому, що Зеленський обов'язково буде обговорювати тему нормандського формату. Обов'язково. Все-таки, як би там не було, окрім Джо Байдена, ну якийсь вплив, хоча б якийсь, на Зеленського якраз має саме Ангела Меркель. Mm-hmm. Навіть не той же Макрон, Ангела Меркель. Тому що і товарообіг між Німеччиною і Росією досить великий, інвестиції з Німеччини досить великі, і Північний потік-2. Що ключове, да, це такий знаковий, я би сказав, вже навіть сакральним він став проект для Путіна, доля якого залежить від особисто Меркель. Тому розмова ця буде. Єдине, що зрозуміло, що не прозвучить там. Ми домовилися, що там 1 вересня там, чи 10 серпня відбудеться саміт в нормандському форматі. Це абсолютно нереально, тому що без згоди Путіна, без Путіна такий саміт не відбудеться. Але щось на кшталт, ми домовилися там активізувати зусилля, там, чи Ангела Меркель там додатково там ще буде там пробувати переконати Путіна, я думаю, що цілком реально. І я би не стверджував, що при Ангелі Меркель саміту в нормандському форматі не буде. Всі ще варіанти, як то кажуть, на столі, будемо бачити, до чого домовляться дипломати. Позиція Німеччини озвучив її Штефан Зайберт. Це був брифінг 9 липня. І наступне